Ви моя помічниця? А ви, виходить, момоте? Мене звуть Шіорі Гошіке. Рада знайомству. Обережно! Що? Космос? Відтепер наші долі нерозривно пов'язані одна з одною. Хо? Я? Принцеса народу з зірки, що впала? Гадаю, з цього і починається кохання. Краще так не жартувати з тими, кого ще не дуже добре знаєш. Братико! Не треба боротися з усім самотужки. Здається, Куго, я тебе кохаю. Отже, це любов? Принцеса вирушила на пошуки нового життя. Гошіке, я ціную усе, що ти для мене робиш. З самого початку вона завжди говорила лише правду. Незалежно від того, наскільки дурно. Нехай я ще вчуся, але мені хочеться донести свої почуття до того, хто для мене важливий. Вона така прямолінійна. Ніколи не здавайся, якщо не вдається зробити щось з першого разу. Братико, мені подобається, як ти малюєш. І мені. Ічиро, ти знову зайнятий? Ти в доброму гуморі. Щось хороше сталося. Тобі ще є куди рости. Молодчина, щасти. Гадаю, тепер я щаслива. Справді? Так, я теж щаслива. І я. Я рада, що покинула острів. Галактика по сусідству. Початок трансляції 8 квітня 2023 року.